Вітаю вас, новини у файному ранку. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця 15 квітня, 15А, 23, 25, 27 і 31. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила інженер відділу зв'язків із громадськістю «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. Цієї доби лікарі швидкої в області 491 раз виїжджали на виклики. У Тернополі 191 раз, а за ніч – 84. Вчора близько 22 години бригада медиків виїжджала на місце ДТП біля села Грабовець Тернопільського району, перекинувся автомобіль. Там загинув чоловік, який був у транспорті, він помер до приїзду швидкої. Щодо решти викликів, то лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. За добу у Тернополі народилося 5 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося двоє немовлят – хлопчик і дівчинка. Про це нам повідомила чергова медсестра Ольга Дубель. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося троє дітей – два хлопчики і одна дівчинка. Про це розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі у наступному випуску.